7 ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Гринко, вітаю. Протидія російській агресії та створення тристороннього військового союзу, до якого має увійти Україна, Польща та Велика Британія – такі головні теми перемов керівництва України з очільниками урядів Польщі та Сполученого Королівства, які прибули напередодні до Києва. Британський прем'єр заявив, їхня країна наполягатиме на розширенні санкцій проти Росії. Для цього в тамтешньому уряді вже ухвалили відповідний законопроєкт. Заборони вдарять по економіці РФ, а допомогу Україні спрямують на енергетичну безпеку. Я оголосив про додаткове фінансування для енергетичної безпеки України. Ми також з іншими країнами готуємо пакет санкцій. Все це ми робимо, аби протистояти агресії. Ми всі єдині, і я, і європейські лідери, і Сполучені Штати. Україна має сама визначати свою ідентичність. Важливо, щоб це відбувалося дипломатичним шляхом. Велика Британія виділяє ще майже 2 мільярда фунтів стерлінгів на реалізацію спільних з Україною конкретних і взаємовигідних проєктів в інших сферах, зокрема інфраструктури та енергетиці. Боєприпаси, зенітно-ракетні комплекси і дрони різного типу. Таку військову допомогу для зміцнення обороноздатності готова надати Україні Польща. Про це в Києві під час зустрічі з очільником українського уряду Денисом Шмигалем заявив напередодні польський прем'єр Матеуш Моравецький. Він укотре наголосив, Варшава всіляко підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Далі сторони обговорили поглиблення співпраці не лише в галузі оборони, а й в енергетиці та економіці. А також заявили про спільну протидію реалізації проєкту «Північний потік». На думку керівників урядів Польщі та України, він становить загрозу для всієї Європи. Польща рішуче підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, сприяє реалізації курсу України до Європейського Союзу, до НАТО. Сьогодні ми тісно співпрацюємо в умовах триваючої російської агресії, і практична допомога Польщі посилить нашу готовність ефективно протидіяти Росії. Ми сьогодні стоїмо пліч-о-пліч з українською державою, щоб допомогти їй захистити себе перед загрозою з боку північного сусіда. Ми готові передати Україні кілька десят тисяч артилерійських снарядів і набоїв, а також протиповітряні снаряди типу «Гром», легкі міномети і дрони. Держсекретар США Ентоні Блінкен закликав Кремль відвести війська від українського кордону та попередив про швидкі та серйозні наслідки в разі нової агресії проти України. Про це йшлося під час телефонної розмови із Сергієм Лавровим, на якій обговорили письмову відповідь США на ультиматум Росії щодо нерозширення НАТО. Блінкен наголосив, Штати і надалі підтримуватимуть суверенітет і територіальну цілісність України, а також право визначати свою зовнішню політику та вибирати безпекові альянси. Норвезький терорист Андерс Брейвік залишиться за ґратами. Суд відхилив його клопотання про дострокове звільнення. Раніше Брейвік, який убив 77 людей, заявив, що більше не становить небезпеки для суспільства. Він відбуває покарання з 2011-го після скоєних ним терактів. Восьмеро з його жертв загинули внаслідок вибуху бомби в Осло. Ще 69, переважно підлітків, він розстріляв на острові Утоя. Суд відправив терориста за ґрати на 21 рік. Це найвищий тюремний термін у Норвегії. Утім, його можуть продовжити, якщо Брейвіка визнають небезпечним для суспільства. €100 за відмову від імунізації. Так в Італії каратимуть невакцинованих громадян від 50 років. Із 15 лютого особи цієї вікової категорії мають показати сертифікат про щеплення, аби потрапити на робоче місце. Якщо ж документа немає, працівника мають відсторонити без збереження зарплати. А тим, кого виявлять в офісі без ковід-паспорта, загрожує штраф до 1500 євро. Не користуватися смартфонами під час Олімпіади у Пекіні закликали американських спортсменів у ФБР. За даними спецслужб, кіберзлочинці намагатимуться здійснити атаки, щоб використати особисту інформацію або встановити шкідливе програмне забезпечення та інструменти стеження. Аналогічне звернення до своїх олімпійців оприлюднили і в Канаді. Та нагадали, що під час Олімпійських ігор в Токіо було вчинено понад 450 мільйонів спроб хакерських атак. Ковідна тисяча не потрапляє на оздоровлення та підтримку фітнес-індустрії. Свої гроші за єПідтримки понесли до спортзалів трохи більше як 10% українців. Чому здоров'я та спорт поза увагою, дізнавалася Оксана Тупальська.
1000 від'є підтримки у мене на рахунку. Як її витратити з користю для здоров'я, питаю атлетів-любителів. Ковід на 1000, не знаю. Може, на якесь спортивне питання, якщо можна її тратити туди. По-моєму, нельзя. Нельзя, да? Спросила по поводу услуг, як я можу конкретно використовувати цю 1000. Тобто, це може бути, звісно ж, я думаю, масаж. Возможно, кто-то хочет сходить в солярий. Послуги професійного тренера, як і оздоровчі процедури, як от спортивний масаж чи сауна, поза програмою. Піти на заняття із фігурного катання, бігу чи лижного спорту також не вийде. Є підтримка, доступна виключно для залів юридичних осіб. У Києві вартість місячного абонементу до тренажерки не преміум-класу від 800 до 3 тисяч гривень. У спальному районі пригледіла тренування після коронавірусу із вправами для дихання та курсом для схуднення. За ковідну 1000 приймають без доплати. Відновлення після хвороби, відновлення для вагітних, також реабілітація для людей з проблемами у спині. Все ж таки імунітет – це дуже важлива річ сьогодні в нашу епідситуацію. Ковідну 1000 на заняття у спортзалі витратили близько 13% українців. Це вдвічі менше, ніж на залізничні квитки та втричі, ніж на книгарні. Купувати книжки, займатися спортом, ходити в театр, в музеї, для того, щоб підтримувати бізнес, який постраждав під час пандемії. Представники фітнес-індустрії потерпають і досі. Кажуть, програма, якщо і покриє, то лише копійки від тих збитків, які завдали 3 локдауни. Адже і зараз, коли зали відкрили, клієнтів помітно поменшало. Причина відтоку зв'язана з тим, що перше, це був страх. Тобто люди не знали, що це, вони боялись ходити в общественні місця. Вторая причина, на фоні того, що карантин коснувся і інших сфер, люди перестали тратити на ті гроші, які були у них виділені на фітнес до карантину. Абонементи, які на місяць коштують по 2500, деякі зали продають за 1000. Але щоб зміцнити імунітет, кажуть тренери, займатися треба щонайменше півроку. Тому, якщо через місяць клієнт не оплатить заняття уже за власні гроші, не виграє ані він, ані зал фітнесу. Оксана Тупальська, Сергій Коваль, Василь Синіцин. Новини телеканал Інтер. Канадці через пандемію масово взялися за читання. В Україні останнім часом фіксують небувалий попит на книжки, причому саме паперові. Чому електронні видання стають не до вподоби? Дивіться в нашому сюжеті. Від дитячої літератури та коміксів до серйозних романів. На третьому році пандемії канадці знову відкрили для себе задоволення від читання. Взялися активно розкуповувати книжки. У місцевих книгарнях, кажуть, мають регулярно поповнювати свої полиці, адже нові надходження розлітаються доволі швидко. Думаю, це зумовлено тим, що люди нарешті повернулися до читання. Знайшли час, щоб узяти до рук книжку. Ми фіксуємо зростання продажів у всіх жанрах літератури. На самому початку пандемії жителі Канади масово потяглися за електронними версіями книжок. Приміром, у провінції Квебек попит на дорослі електронні книжки зріс більш ніж удвічі, а на дитячі – у п'ятеро. Втім, зрештою, електронні видання поступилися паперовим. Можливо, людям набридли гаджети, які нині оточують нас усюди. А книжка – це все ж таки дещо ближче, ніж екран смартфону. Ми, як працівники книгарні, дуже тішимося цим. Дехто в такий спосіб хоче підтримати місцевих письменників. У нас так багато талановитих авторів. Мені б хотілося дізнатись про них більше. З огляду на свою професійну діяльність, я маю знати, що написано в нашому регіоні, у Квебеку, і, зокрема, в дитячій літературі. Тож регулярно купую книжки. Крім того, сучасна література Квебеку – це моя пристрасть. У нас справді неймовірні письменники та творці коміксів. Купуючи їхні книжки, я їх підтримую. У канадській книжковій індустрії сподіваються, що мода на читання в країні залишиться і після завершення пандемії. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. Поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.